До сучасної медичної інфраструктури повинні мати доступ усі мешканці. Тому на Дніпропетровщині зараз активно будують за стандартами енергоефективності мережу нових амбулаторій та реконструюють старі медичні заклади. На Дніпропетровщині формуємо з нуля потужну мережу медичних первинних закладів. Одну за одним зводимо з нуля сільські амбулаторії. Одну з таких амбулаторій підрядники закінчили будувати в Курилівці Дніпровського району. Місцева громада готується до відкриття медзакладу. У Кирилівській амбулаторії прийматимуть 2 сімейні лікаря – один дорослих, інший – дітей. Кожному допомагатимуть по 2 медсестри. Планування медзакладу класичне. Всередині 2 кабінети для медиків, маніпуляційна, кімната щеплень, діагностики та відпочинку персоналу. Передбачена також палата денного стаціонару на 4 ліжка та окремий вхід для людей з підозрою на вірусні захворювання. Обладнання в нас буде там електрокардіограф, загальний аналіз, будемо робити обстеження. Загальний аналіз крові, також експрес-тести на ковід, на СПІД, на гепатит. Будівельники вже завершили всі роботи. Залишилося встановити медичне обладнання всередині та благоустроїти територію навколо нового медзакладу. Все є, і пожарна сигналізація, і камери спостереження, і охорона, і освітлення по периметру, вже поставили стовпи, буде це все освічуватися. Я думаю, що ми облагородимо територію, буде... Все буде по сучасним нормам. Нову амбулаторію побудували за програмою «Велике будівництво». Заклад обслуговуватиме понад 3,5 тисячі жителів Курилівки та сусідньої Миколаївки. Люди з нетерпінням чекають на відкриття медзакладу. Амбулаторія, це, думаю, буде набагато сучасніше і приємніше для наших мешканців. Я лікуюся, родина моя лікується. Діти, онуки мої, всі ми тут знаходимося на обліку. Всі мешканці дуже чекають відкриття, тому що вважають, що це буде набагато зручніше, ніж та, що була, яка ще з 63-го року. Одне приміщення медзакладу виділили під аптеку. Раніше в селі не було аптечного пункту, тож людям доводилося їздити за потрібними ліками за 10 кілометрів. Ірина Петрова, Сергій Ващенко, Open News, телеканал «Відкритий».